Добрий вечір, столиці 21. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкала. Зараз поговоримо на такі теми. В Луганській області від лінії зіткнення почали відводити танки. 5 мільярдів у повітрі, столична влада розбирається з міжнародними боргами попередників. Сміття в труби і дроти сміттєпереробний завод «Енергія» хочуть перетворити на повноцінну ТЕЦ. За минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі жоден український військовий не загинув і не був поранений. У штабі повідомляють, що сьогодні в рамках виконання мирних домовленостей сили АТО розпочали практичну фазу відведення техніки і озброєння калібру менше 100 мм від лінії розмежування. За домовленостями процес поділений на два етапи і триватиме 41 добу. Техніка і озброєння будуть переміщені в визначені райони на відстань 15 км від лінії бойового зіткнення. Сьогодні, близько 11-ї години, з Луганської області українські військові відвели перші танки. Загалом, в ході відведення, сили АТО передислокують танки Т-64 та Т-72, протитанкові гармати Д-48 та Д-44, калібру 85 мм та міномети, 2 Б-9 82-мм калібру. Процес відведення техніки і озброєння є двостороннім і проходитиме під наглядом представників ОБСЄ та засобів масової інформації. Президент Петро Порошенко на нараді з керівниками обласних державних адміністрацій привернув особливу увагу до питань соціального захисту демобілізованих учасників антитерористичної операції. Зокрема, глава держави висловив незадоволення темпами надання житла родинам учасників бойових дій, які гостро потребують поліпшення житлових умов. Схожа ситуація із наданням земельних ділянок, сказав президент. Петро Порошенко звернув особливу увагу голів ОДА на велику кількість скарг на роботодавців, які не повертають демобілізованих на робочі місця та не забезпечують виконання інших передбачених законодавством гарантій. Президент нагадав, що уряд вніс до парламенту проект закону про посилення відповідальності роботодавців за порушення прав демобілізованих та висловив намір звернутися до Верховної Ради з пропозицією невідкладно розглянути цей законопроект. Завтра Верховна Рада України розпочинає новий пленарний тиждень. Серед основних акцентів в роботі парламенту – звіт про результати переговорів нормандської групи та запуск газової реформи. Детальніше – Альона Горяча. Тема переговорів нормандської четвірки розпочала сьогоднішнє засідання Погоджувальної ради. Щоб уникнути політичних спекуляцій, голова Верховної ради Володимир Гройсман запросив міністра закордонних справ Павла Клімкіна на засідання парламенту для звіту про результати зустрічі. Я доручаю апарату парламенту запросити на середу міністра закордонних справ. Ми поспілкуємося, почуємо всю інформацію, зможемо її обговорити, задати запитання і для себе визначитись щодо своїх позицій. Наступний пленарний тиждень у парламенті обіцяє бути досить насиченим. Вже завтра депутати планують розглянути пакет урядових законопроєктів стосовно побудови нової моделі ринку блакитного палива. Саме ці закони мають реформувати газову сферу. У вівторок на голосування буде поставлене питання щодо зниження ренти на видобуток газу. Ми дійсно на сьогоднішній день помилково у грудні попереднього року прийняли підвищення ставок і, по суті, знищили власний видобуток газу на сьогоднішній день. Тому потрібно ці помилки виправляти. У четвер депутати хочуть прийняти законопроекти, які необхідні для введення безвізового режиму з ЄС, а в п'ятницю парламентарі розглянуть пропозиції, що стосуються соціально-гуманітарної сфери. Володимир Гройсман також наголосив на потребі вчасно прийняти закон про держбюджет на наступний рік. Окрім того, голова Верховної Ради зауважив, що технічну модернізацію парламенту мають провести найближчим часом, щоб існуюча система запаперованості перестала відбирати кошти та інші ресурси. Технічна модернізація, яку ми будемо проводити найближчим часом, що дасть можливість нам проводити онлайн-засідання комітетів абсолютно всіх, перевести на повний електронний документообіг весь законотворчий процес і забезпечити максимальну прозорість і якість нашої з вами роботи. Я думаю, що протягом 3 місяців ми проведемо такі технічні зміни. Альона Горяча, Денис Овсяніков, телеканал «Київ».
Київрада розглядає можливість мораторію на зовнішні борги Києва, сума яких складає 5,5 мільярдів гривень. Про це заявив мер столиці Віталій Кличко. Він зауважив, що ці гроші у 2005 році влада Києва взяла на будівництво Подільсько-Воскресенського мосту та метро на Троєщину. Однак об'єкти не збудували, а борги тепер треба віддавати. Нині столична делегація перебуває у Лондоні, де зустрічається з представниками кредиторів, аби вирішити це питання, виходячи з інтересів Києва та його мешканців. Для меня является приоритетом сегодня подготовка города к зиме, жизнеобеспечение города для того, чтобы пройти зиму, для того, чтобы тепло было и в квартирах киевлян, в детских садах, школах. Для меня сегодня является приоритетом для того, чтобы те люди, которые стоят на грани выживания, имели возможность получать и дешевые продукты питания, и дешевые лекарства. Сегодня Киевсовет рассматривает возможность введения моратория на выплату долга. Я буду отталкиваться только лишь исключительно от интересов города Киева и киевлян. Півсотні столичних багатоповерхівок облаштують погодними регуляторами тепла. Система, в залежності від температури повітря на вулиці, змінюватиме кількість подачі тепла в оселі. Це дозволить державі заощадити на енергоносіях, а киянам менше платити за послугу. Про це заявив Віталій Кличко під час інспекції одного із будинків на вулиці Теремківській, де таке обладнання вже встановили. Все починається ось з такої невеличкої коробочки, встановленої на будинку. Цей датчик вимірює температуру зовнішнього повітря і передає показник у саме серце теплового пункту – контролер. А він автоматично вираховує кількість тепла, яке треба подати у мережу. По цій температурі цей контролер приймає рішення по обсягу споживання для цього будинку і дає керування на отой от регулятор температури. Регулятор температури спрацьовує за принципом засувки. На вулиці потеплішало, тепла в будинок дає менше. Стало холодно, подачу енергоносія збільшив. Поряд встановлені насоси, завдяки яким найхолодніші квартири чи поверхи обігріватимуться краще без подачі зайвого тепла на весь будинок, як це практикувалось зазвичай. Збільшиться частота обертів насосів і кількість води, що циркулює по системі, зросте. І ми будемо досягати більш рівномірного розподілу тепла між квартирами, не збільшуючи загальний тепловий поток на будинок. Ця система регулювання разом із встановленими лічильниками на тепло заощадить не лише енергоносії, а й зменшить оплату, підсумували у міськадміністрації. Якщо ми говоримо, що встановлення счетчиков енергії, теплових счетчиков, дає економію около 30%, дана система дає ще додаткову економію до 20% тепла. Можете себе представить, это достаточно большая помощь тем людям, которые, с учетом тех тарифов, которые люди вынуждены платить. Додатково заощадити на теплопостачанні з допомогою систем регулювання кияни зможуть і запрограмувавши різну температуру в помешканнях вночі та вдень, а також утепливши будинки, наголошують фахівці. Якщо буде утеплений будинок, тобто виконана санація, то ця система вже дозволить щонайменше вдвічі знизити рівень теплоспоживання. Вартість однієї такої системи для столичного бюджету не дешева, зазначають чиновники. Однак, враховуючи вигоди для киян, столична влада вирішила встановити це обладнання у півсотні столичних багатоповерхівок і виділила для цього з бюджету 20 мільйонів гривень. Таку систему встановити около 300 тисяч гривень. Ну, одно можу сказати, що помимо того, що вона стоїть дуже дорого, эта сумма окупается в течение 3 лет. Более того, она дает достаточно комфортные условия для каждого. Не только экономит деньги, окупаясь, она дает комфортные условия. Нет необходимости жаловаться на горячие батареи, либо батареи холодные. На цих 50 будинках місто зупинятися не планує. Вже наступного року хоче виділити в рази більше грошей для встановлення систем погодного регулювання, аби вони були у кожній багатоповерхівці. Світлана Жайворонок, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». «Київенерго» розпочало під'єднувати дитячі садки, школи-інтернати та лікарні до централізованого опалення. Енергетики технічно готові розпочати подачу тепла в школи, дитсадки та медзаклади від сьогоднішнього дня. Наступним етапом буде під'єднання житлового фонду після затвердження окремого розпорядження КМДА.
Станом на 5 жовтня акти готовності до опалювального сезону отримали майже 80% будинків комунальної власності. Значно менший цей показник серед ЖБК, ОСББ та відомчих будинків – лише 21%, інформують енергетики. Згідно з повідомленням синоптиків, 7-8 жовтня через прихід холодного арктичного повітря у Києві очікується значне похолодання. Вночі приморозки, температура в день 5-10 градусів тепла. Єдиний у столиці та в Україні сміттєспалювальний завод «Енергія» може запрацювати як повноцінна ТЕЦ на відновлювальних джерелах енергії. Як тисячі тонн непотребу перетворюватимуть в електрику і тепло, розкаже Вадим Ярошенко. Побудований майже 30 років тому завод «Енергія» щодоби спалює близько 700 тонн непотребу. В грудні минулого року після реконструкції тут почали ще забезпечувати тепло мешканців мікрорайону Позняки. При зжиганні виділяється тепло, которая через трубопровод и перемычка позволяет нам сейчас отапливать, зимой отапливать, а днем обеспечивать горячей водой жителей. В среднем около 300 домов. Производительность у нас котлов по теплу около 13 гігакалорій в час. Завдяки постачанню власної теплоенергії лише цього року підприємство зможе зекономити близько 30 мільйонів метрів кубічних газу. Та на цьому вдосконалення процесу не зупинилось. В настоящее время на 4-му котлі производится капитальный ремонт с элементами реконструкции, происходит замена поверхности нагрева с тем, чтобы увеличить производительность котла по количеству сжигания мусора и по количеству выработанного тепла. По очереди будет произведена замена всех фильтров на всех 4 котлах. И, соответственно, также будут выполнены капитальные ремонты всех 4 котлов. Фахівці зазначають, завдяки модернізації продуктивність котла та обсяги спалювання сміття збільшиться на 20%. Кількість викидів шкідливих речовин зменшиться майже наполовину від нормативних вимог. А встановлення електричної турбіни дозволить виробляти ще електроенергію. Якщо ми збільшуємо посредством модернізації на 20%, то значить це, по суті, буде 240 жилих домів. Це по теплу. Плюс ще електроенергія. В середньому дом, один жилой дом потребляет, ну, самый большой корабль, порядка до мегаватта. То есть это, по сути дела, еще получается 5 больших квартирных домов. Має з'явитися на підприємстві і комплексна хімічна очистка димових газів. Загалом програму модернізації впроваджуватимуть поетапно. Вона розрахована до 2022 року. Вадим Ярошенко, Сергій Савчук, телеканал «Київ». 3 нових дитячих садочки відкриють у столиці до наступного навчального року. Про це повідомив голова департаменту будівництва та архітектури Олександр Спасибко, інспектуючи будівництво закладу на проспекті Науки. Там з'явиться 3-поверховий дитячий садочок. Заклад нормативно розрахований на 110 дітлахів. У ньому буде басейн і простора актова зала. Зараз роботи лише розпочаті, будівельники риють котлован. Будівлю мають здати до експлуатації наступного літа. В цьому році розпочинаємо, буде в цьому році готові фундаменти, каркас, повністю закриємо по периметру будівлю і переступимо до внутрішніх робіт. І вже 1 вересня тут будуть навчатися діточки. В цьому мікрорайоні немає жодного дитячого садочку, то це буде перший і він буде наповнений на 100%. Місту вдалося звільнити близько 750 квадратних метрів комунальної власності у центрі Подолу. Повернули громаді нижній поверх Київського муніципального академічного театру опери і балету для дітей та юнацтва. Більше 10 років там працював нічний клуб. Що буде далі, розкаже Наталія Серданова. Болгарка гріється в двері одного з приміщень Київського муніципального академічного театру опери і балету для дітей та юнацтва. Цокольний поверх закладу ще на початку 2000-х місто віддало в оренду. У 2011 році було отримано наказ на виселення товариства РА з приміщення, яке орендувало на той момент театр наш. По виселенню ми прийшли всі інстанції, апеляційна інстанція, касаційна. Ці інстанції ми виграли. Щоправда, державні виконавці дісталися до спірного приміщення театру тільки з 8-ї спроби. На 700 квадратних метрах, звідки орендаря виселяють чомусь аж через 4 роки після рішення суду, повноцінний нічний клуб, який до того ж і нерегулярно сплачував за комунальні послуги. Систему електроживлення, водопостачання,
енергопостачання було локалізовано, і тут клуб цей платив за себе, але система опалювання, вона єдина з театром, бо це було не дуже. І ми платили за це приміщення, за обігрів. Це була одна з причин, через яку з орендарем розірвали договір. Боргів за комунпослуги власники клубу лишили театру майже на 400 тисяч гривень. Але це приміщення дуже-дуже потрібно театру, тому що театр розростається. Більш того, у нас у Києві є багато муніципальних театрів, які не мають своїх приміщень, які змушені орендувати сцени для того, щоб там показувати свої вистави. До того ж, міська влада впевнена, нічний клуб у приміщенні дитячого театру – речі несумісні. Тож місто без вагань розірве з орендарями будь-які попередні угоди. Це приміщення до сих пір знаходиться в програмі приватизації. Ми вже сьогодні розпочинаємо процес виведення його з таких, які підлягають приватизації, для того, щоб зберегти це майно і залишити його у власності громади міста Києва. Наталія Серданова, Євген Тур, телеканал Київ. Хрещатик від Суми до Бесарабської площі експериментально перекритий для парковки машин. Для цього вздовж проїжджої частини та на тротуарах встановили спеціальні болерди – близько півсотні. Далі міська влада хоче перекрити для машин усю пішохідну зону Хрещатика. Клумби активно здвигають, полусфери двигать тяжелее. То есть мы сейчас сошлись на том, что будем пробовать, чтобы это были вот такие вот полусферы. На Хрещатике от того, что здесь не припаркуются 100-200 автомобилей, проблемы в Киеве не будет. У нас есть парковки в центральной части Киева достаточно большом количестве, где можно многоуровневые, где можно припарковать транспортные средства. Да, просто придется немножко больше пройти пешком. Ничего страшного, в большинстве городов Европы также есть возможность припарковать транспортные средства в начале центральной зоны. Это не заважає как бы ходить людям и как бы, ну, комфортно. Є дорога для того, щоб їздити, а тротуари для того, щоб люди ходили. Міський голова та керівництво «Київзеленбуду» нагородили кращих працівників, які створювали 60-ту виставку «Хризантем» на Співучому полі. Подяки та премії отримали 15 працівників. Місто має чудові парки і сквери завдяки щоденній праці зеленбудівців. У столиці є чітка програма розвитку зелених територій і півсотні новостворених зон відпочинку. Цього року це лише початок, заявив Віталій Кличко. У нас є концепція розвитку міста Києва, розвитку наших парків. Ми повинні привести в нормальний вигляд наші парки, і у нас є всі можливості це зробити з нашим містом. Це наше завдання. Сильне ім'я – Надія. У столиці відбулася презентація книжки української льотчиці та народного депутата Надії Савченко. Написала вона її під час голодування, перебуваючи у російському полоні. Світ книжка побачила ще на початку вересня у Львові, зараз вона дісталася й до Києва. Примірники бачив Віталій Дарачук. Цікава обкладинка, тверда палітурка та понад 300 сторінок. Ця книжка – ілюстрація подій, що відбувалися в Україні останнім часом. Авторка згадує про те, коли, чому і як потрапила до російської в'язниці. Збирати всі матеріали Надії Савченко допомагала її рідна сестра Віра. Вона й сприяла видавництву книжки. На цю книгу я ридала, коли набирала, тому що картаєш себе. Надя в різних СІЗО сиділа, змінила взагалом 3 міста, 4 тюрми, в'язниці. І де можна було більш легко, а де складніше, того деякі речі вона навіть в ухах виносила, такі маленькі записки, маляви. Редагувала Надя, коли вже був набраний текст, то це були як документи, з одного боку це одні з томів справи, зроблені як том діла, і адвокати легко його проносили. Книжка «Сильне ім'я Надія» в Україні вийшла накладом 10 тисяч екземплярів. Видавці запевняють, 1500 книг передадуть до бібліотек, решту можна придбати у вільному продажу. Вона є майже у всіх книгарнях великих. Вона є на Петрівці, вона є у самому видавництві. Авторку книжки вже більше року тримають під вартою у російській в'язниці. З рідною сестрою Віра Савченка бачиться лише на судових засіданнях. Нормально Надя тримається, ну справді їй тоскно дуже. Я дивлюся, як вона цепляється за щось рідне, там українське, якусь слово. Ну, людина змінюється, це схоже як тваринні рефлекси, тому що людина в ізоляції від свого улюбленого стає отакою. Віталій Драчук, Артур Коноваленко, телеканал «Київ». Після новин Сергій Дойко продовжить ефір телеканалу «Київ» з програмою «Столиця». Сергію, ще раз вітаю, про нас, будь ласка.
Дякую, Олексій. В нашій передачі ми будемо підсумовувати день, що минає. Ми зосереджуємо увагу на тих питаннях, які ми вже обговорювали впродовж попередніх програм «Столиця». Ну і, власне, обговоримо ситуацію на Сході, обговоримо результати зустрічі в Парижі, будемо говорити про місцеву кампанію. На цьому зробимо головний акцент. Я закликаю всіх активно долучатися до нашої дискусії, телефонувати і ставити свої запитання, або ж висловлювати свої точки зору. Василь Яблонський, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, буде нашим гостем. Тож будьте з нами, я переконаний, буде цікаво. Дякую, Сергію. І в мене все на цю годину. Зараз спорт з Євгенією Золотоверхою. Наступний випуск о 23-й. Будьте з нами. В ефірі «Спорт». Мої вітання. Національна збірна України з футболу розпочала підготовку до завершальних поєдинків кваліфікаційного циклу Євро-2016. Вже найближчої п'ятниці у Скоп'є команда Михайла Фоменка проекзаменує непоступливих македонців, а наступного понеділка на Олімпійському прийматиме чинних чемпіонів Європи – іспанців. Схоже, тепер у головної команди країни з'явився ще один базовий клуб. На вирішальні матчі кваліфікації Фоменко викликав аж 6 футболістів Луганської «Зорі». До Руслана Малиновського, Микити Шевченка, Андрія Пілявського та Пилипа Будківського, які вже закріпилися у бойовому арсеналі наставника збірної, приєдналися дебютанти – Олександр Караваєв та Микита Каменюка. Для мене це честь велика, тому що я во всех юношеских сборных был. И, конечно, была большая мечта попасть в национальную сборную. И только положительные эмоции и искренние чувства, что предоставили такой шанс. «Зоря» показывает хороший футбол, обыгрывает хорошие команды. Поэтому я думаю, что нужно привыкать уже к тому, что не только там два клуба будет базовых там, или три, уже четыре есть клуба базовых для національної збірної. Зіграно матчі 10-го туру в чемпіонаті України з футболу. У неділю в двох матчах гості здобули переконливі перемоги. Так чи ні, чемпіони України київські «Динамівці» відвантажили 4 м'ячі без відповіді в Орсклі. З рахунком 3-0 у Луцьку перемогла «Зоря», не мав проблем вдома з Олександрією «Дніпро». І нарешті перервали 5-матчову безвиграшну серію «Карпати». Турнірну таблицю після 10 турів продовжують очолювати київські «Динамівці». «Шахтар» розташувався на відстані однієї перемоги від лідера. В 11-му турі ці суперники зіграють між собою на Олімпійському. Матч запланований на п'ятницю, 16 жовтня. До цієї дати чемпіонат бере паузу через матчі збірної, яка відбирається на Євро-2016. А Володимир Кличко продовжує відновлювальні процедури і не припинив підготовки до бою з Тайсоном Ф'юрі. Надрив м'яза Гомілки на лівій нозі. Травма незначна, але саме через неї бій українця з Тайсоном Ф'юрі перенесли на 28 листопада. Найближчі 2 тижні Володимир готуватиметься в Європі у своєму тренувальному таборі в австрійському Гоїнгу. На думку експертів, до травми призвели надмірні навантаження, адже Володимир підходить до тренувального процесу з юнацьким максималізмом. Однак тут йому на заваді став вік. У 39, на жаль, вже м'язи не такі еластичні, як 10-15 років тому. Цього вікенду до брата у тренувальному таборі приєднався Віталій Кличко. Він морально підтримав молодшого брата і попросив команду слідкувати за повноцінним відновленням боксера. Вдвох ми набагато сильніше. Зараз допомагаю брату потрошки готуватись, морально підтримую. Йому допомагати не потрібно, я можу тільки морально підтримати. Я підтримую свою форму, тренуюсь, звісно, не з повною нагрузкою, але, тим не менше, так, щоб з форми не вийти. Тому я рад, що така можливість у мене з'явилась. І, сподіваюся, поклонники все-таки 28 ноября побачать поєдинок, якого дуже довго чекають. Дві нагороди завоювали українські гімнастки на надпрестижному турнірі в Японії. Там відбувався так званий клубний чемпіонат світу. І не дивно, що школа Дерюгіних увійшла до когорти кращих. Україну представляли серед сеньорок Ганна Різадінова та Вікторія Мазура, серед юніорок Олена Дяченко. За сумою виступів дівчат, наша команда посіла 2-е місце. Також лідер команди Ганна Різадінова виборола срібло у багатоборстві.
А українець Віктор Постол завоював титул чемпіона світу за версією WBC у першій напівсередній вазі, нокаутувавши в 10-му раунді аргентинця Лукаса Мартіна Матісе. Бій відбувся в американському Карсоні, штат Каліфорнія. Перші 6 раундів поєдинку минули в рівній боротьбі, але починаючи з 7-го, Постол повністю заволодив ініціативою. Все частіше діставав голову Матісе своїми ударами і комбінаціями. Закінчивши бій у 10-му раунді, коли Постол упіймав Матісе ударом правою на зустріч, відправивши того в нокаут. Цікаво, що на самому поєдинку було багато українських болівальників з прапорами, а сам Постол вийшов у ринг з футболкою з написом «Pray for Ukraine» – «Молюся за Україну». Ну і наразі це все. До зустрічі.